Привіт! Я Іванка і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я тут в горах на висоті 1100 метрів буду знайомити вас ось цим будинком позаду мене. Тут, в принципі, завжди досить вітряно, але я приїхала саме в ту погоду, коли у нас штормове попередження і просто шалені вітри. Скажу чесно, я довго вагалася, чи їхати в це місце, робити випуск. Адже спочатку я собі поставила ціль знімати лише про людей, які безпосередньо живуть в будинках, в горах, на хуторах, в селах, а не лише там приїжджають на вихідні чи приїжджають на сезон. Але з часом я трохи попустилась, зрозуміла, що варіанти, коли люди живуть на вихідних, чи живуть сезон, чи часом живуть, а часом здають в оренду, теж заслуговують на увагу. Це не буде класичний випуск про сім'ю. Ми поспілкуємося лише з власником та автором проєкту Тарасом. Тарас займається туризмом і має котеджі в долині цього села, а згодом вирішив вибратися повище і придбав стару гуцульську хату. Зазвичай я запитую своїх героїв, як вони докотились до такого життя. Я знаю, що ви тут живете не постійно з сім'єю. Ви живете частково нижче тут в горах, частково у Львові, частково в селі біля Львова, скрізь. Тому я просто запитаю, як тобі стукнуло в голову зайнятися високогірним будинком? Насправді було завжди бажання мати десь на горі такий будиночок, щоб можна було заховатися. Особливо тому, що в мене є дитина, і щоб залишити її після себе, цей будинок, щоб вона, як ми бачимо, різні є часи, і щоб вона могла в будь-який момент, щоб не сталося, там знаходитися. І хотілося взагалі не те, щоб збудувати будинок, хотілося і якийсь старий будинок, який вже швидко, вже от він вже розпався, бо там вже стеля протекла і так далі. Відновити, зберегти ту історію будинку, яка в ньому була, наскільки то можливо. Це в нас є вхідна група. Вхідну групу нам, на жаль, не довелося відреставрувати, оскільки вона була повністю на процентів 70 зігнивша, тому довелося по тих малюнках, які були, по тій фотографії, яка в мене була, постаратися відновити її. Було досить нелегко, оскільки багато хто відмовлявся від тих дверей, мало хто вже робить такі двері і не хоче таким займатися, але якщо я не помиляюсь, десь після 4-го або 5-го майстра ми зійшлися і по ціні, і по тому розумінні, що я тут хочу. І ми отримали повністю нову вхідну групу. Звичайно, там ручки я поставив вже нові. Тут ще ми маємо доробити, це вже тут місцевий житель має нам зробити ці такі місцеві кучері, щоб вони відповідали справжності і дійсності гуцульської хати. Тут вона була жовта, чогось ми не наважились вже на той колір, повністю жовтий. Тут є така спеціальна, рейса, на яку будуть завішене полотно, ніби як дерев'яне, в вигляді цієї вагонки. При виході, наприклад, залишаючи хату на тиждень, 2-3, оце полотно, що є, буде зсуватися сюди, в рівень з цією вхідною зоною, цими дверями, які йдуть вже до кухні. І з цієї сторони, тобто виходячи сюди, ми будемо закривати на колодку і отримуємо, так би мовити, важкий доступ для якогось злодія або ще щось, оскільки тут можна просто розбити легенько шибку і залізти до хати. З цієї сторони нашого ганку в нас є мебель, яку нам вдалося відреставрувати. Вона тут була. Ми її зараз використовуємо для взуття, для чистячих засобів, для взуття. Також вішак оцей, сам відреставрував його. І оскільки тут було розуміння велике того, що тут буде холодно, бо ці двері ми не хотіли категорично ставити пластикові. Вони повністю продуваються, тобто коли вітер, вони будуть продуватися. Ми то розуміли, тому тут створена така тепла подушка, тут є електрична підлога і тут вже двері йдуть в кімнату. Вони теж були спеціально зроблені з скла, щоб максимально це світло, яке є на вулиці, поступало в кухню, оскільки в кухні, крім оцих дверей, більше немає ні вікна, ні нічого. У мене є цікава історія, пов'язана з Красником, цим селом, де знаходиться дім. Колись у студентстві я сюди вперше приїхала
в гори подорожувати. Тоді я усвідомила, що для того, аби поїхати куди я хочу, не обов'язково чекати, доки я почну заробляти багато, аби там замовити готель чи ще щось. І знайшла просто можливості з бюджетом, я не пам'ятаю, там було 100 гривень, 200 гривень, ну десь приблизно отак. Знайшла до кого поїхати в гості, і тут ще ходила по горі, знайомилася з місцевими людьми, фотографувала їх, і потім через рік приїхала віддавати фото. Досі пишаюся тим своїм маленьким проєктом. Пам'ятаю, що я тоді, коли шукала місце, куди поїхати, я знала, що не хочу їхати оце в Буковель, ще кудись. Хочеться в місце, яке буде максимально наближене до просто гірського життя. Я тоді знайшла будиночок місцевих, які поділилися зі мною і моєю подругою. Тішуся, що за роки з'явилися такі місця, які реально максимально наближені до того, що я хотіла. Звісно, це вже зовсім інший порядок бюджету, тому що якщо тоді на всю поїздку я там до 300 гривень витратила, то зараз я розумію, що аби там побудувати, відновити комфортний, класний будинок в горах, це зовсім абсолютно не ті гроші. Та й взагалі уявити тоді, що через 8 років в мене буде якийсь такий прикольний свій проєкт, я не буду боятися говорити зараз на камеру. Це взагалі просто щось із ряду фантастики. А поки я розкажу вам про прикольну штуку від українських програмістів. Браузерне розширення TruePrice. Ним можна користуватися з ноутбука або з телефона. Я додала його в браузер Google Chrome і, до прикладу, мені потрібен павербанк. Так, я та людина, яка досі не закупилася достатньою мені кількістю. Я просто знаходжу цей товар в інтернеті, переходжу на картку і ось в мене є чарівна кнопочка. Натискаю і маю посилання, де придбати дешевше. Ось для порівняння я дивилась пилосос, і я знайшла за 9 тисяч, а розширення мені показало менш як за 7. Можна зекономити гроші, відкласти на поїздку в гори або ще краще задонатити. А також на розетці є графік цін, можна побачити, як змінювалися ціни протягом останнього часу. І сканер штрих-коду для використання в офлайн-магазинах. Лінк на це розширення буде в описі під відео. Сподіваюсь, вам сподобається, я сама нещодавно про це дізналась. Чи знаєш ти якусь історію цієї хати? Я знаю, що вона була перевезена. І чи можеш ти хоч трошечки розказати, як це тут відбувається? Те, що вона була перевезена, це більше такі мої здогадки, оскільки коли ми розібрали повністю її, в плані обрешітки, фасаду, ми побачили там, що є такі негарні вузлові з'єднання, і прийшли до рішення, що вона була тут поставлена, і плюс ще там, де ванна знаходиться, була добудована. Тобто якась частина була перевезена з якогось місця, поставлена тут, а мабуть ще хлів знадобився, той, що там є, де ванна, і добудували, я так розумію. Якщо зняти, так як ми зняли цей весь фасад, вона не настільки була приваблива, як хотілося би. Кухня. Це колись були хороми, називалось. Так. Вони тут дуже-дуже великі, як для хат, в яких я бувала. Нам з цим пощастило, хороми насправді дуже великі. Тут хотілося зробити таку затишну кухню, щоб можна було посидіти. Це є все натуральне дерево. Кухня так само зроблена з натурального дерева. Тут такі полички з підсвіткою. Тут ідея була такої витяжки. І художники з надвірної нам намалювали на свій смак. Тобто я попросив, щоб вони щось тут домалювали, і вони на свій смак нам мені сподобалось особисто. Тут є все необхідне. Умивальник, чайник, газова поверхня. Чому газова? Щоб бути незалежним, якщо там щось сталося, немає світла знову ж таки, і оскільки тут я вважаю, що не треба брати так, треба чимось замінювати електрику, світло, щоб не навантажувати так дуже сильно мережі, бо вони тут дуже погані. І тут є балон, тут ми зробили таку для смітничків, і там ззаді є балон газовий, і є ще плюс запасний. Сміття сортується, і ви його вивозите куди? Так, сміття тут у нас є змішане таке, що перегниває, тоді пластик і скло. А вивозимо в Красник,
і там вже є бочки, а тоді це все вивозиться в верховину. Це є дошка в нас звідси, від цього умивальника. І я попросив, щоб її зафрезерували, покрили маслом. Не знаю, нарізати там сир, коли прийшла більша компанія. Так. Але потім стикнулися з проблемою, що її нема куди покласти. Вона насправді займає дуже багато місця. Та і зробили таке кріплення під цю дошку. Петриківка, тобто це справжній петриківський розпис. Це кераміка під Києвом, ну її вже немає, вона вже розпалася. Там вже спрацювали старші люди, які тільки це могли робити. І вони вже всі повиходили на пенсію, як такої заміни не вдалося їм знайти, і той завод закрився. Тобто доказує те, що не завод робить речі, а люди. Стосовно вхідної групи, це є наші броньовані двері. Тут за цими дверями колись було таке накриття, дуже там дошками оббито, шифером легенько накрите, такі як кладовка. Ну, там було всякого, коли я прийшов, там було безліч всякого, там слоєчки якісь, картонки, якісь бочки перегнивші металеві. Ну, нічого такого. Ми це приміщення вирішили знести, оскільки воно функціональне нам не було потрібне раз, і по-друге, воно не тільки було складське, а оскільки з цієї сторони дуже сильно надував сніг, ну, в ті часи, коли ще снігу було багато. І я так вважаю, що вони зробили таке накриття, щоб оцей брус, бо там брус був вже не закритий, щоб його максимально вдалося зберегти. Тут ця тумба, що є, то її вдалося зберегти. Кавоварку сюди вивезли, то найприємніша річ на висоті 1100 метрів, що ти собі вип'єш запашної кави з молочком. Цей креденс, не креденс, тумбочка, її також вдалося зберегти, відреставрувати. Духова піч електрична, це такий тимчасовий замінник на зиму. Тут по теплу, той камін, який знаходиться в спальні, я покажу, він обігріває цю кімнату і обігріває ванну. Цей креденс, коли ми прийшли, то він був в тій спальні. Ну, та спальня була така найбільш функціональна, я так розумію, вона в ній найбільше перебувала, бо там була і піч, і ліжко, і цей креденс. Тут було що відновлювати, ми повністю його відновили. Ну, він такий характерний для гуцульських країв. Перейду до питань про комунікації, про все. Я знаю, що тут все дуже непросто. І можеш розказати більше про воду, електрику, інтернет? Ну, я скажу, що в горах взагалі все непросто. Будемо починати з води. Я знав, що тут сухий хребет, що тут води як такої немає, суто на цьому горбі. І я хотів шукати криницю. Я зрозумів, що копання криниці мені займе 2 місяці, оскільки вони не копаються так, як з цього регіону, де я, Львівська область, що приїхали хлопці, там за 2-3 дня викопали криницю. Тут ні, тому що тут безліч каміння, там ставиться спеціальна опалубка, і така криниця 8-10 метрів, насправді вона всередині не викладається бетонними кільцями, а викладається камінням. І така робота може зайняти 2-3 місяці. І людина може докопатися донизу, ти розрахуєшся з нею, а вона, на жаль, тут води немає. Ну, тому я відкинув цей варіант. Потім я перейшов до варіанту скважини. В мене тут на ділянці пробурено 3 скважини, і ні одна з них мені не дає води, оскільки в першій скважині хлопці залишили свій бур, гідробур. Тут є пласт землі, він майже весь, оце каміння, що є, бо тут буквально там пів метра, метр і вже зразу камінь йде. Воно все йде отак під 45 градусів. І коли вони пробурилися десь 50 чи 70 метрів, в них засипало обладнання, оцей бур, і вони не змогли його витягнути, прийшлося обрізати троси і витягувати. Друга скважина була пуста, ми там пробили майже на 92 метра. І третя скважина, хлопці пробурилися десь на 70 метрів, бо сказали, що вода буде десь на 100 метрах. Пробурилися, їм присипало обладнання, вони почали це все витягувати, порвали, якось витягнули цей гідробур і сказали, що більше сюди не поїде. Тому я залишився без води, сезон будівництва майже завершувався, треба було щось приймати якесь рішення, але
рішення, яке я мав з самого початку, це вода джерельна, яка є внизу. Оскільки вона знаходиться звідси 600 метрів довжини, якщо брати по схилі, і 130 метрів перепаду, то було моє крайнє рішення, бо звідти і магістраль важко проробити, навіть екскаватором, там є ділянка, коли ось так. Але прийшлося це робити. Там внизу є такий пан Василь, він дозволив мені зробити там міні-таку криницю. Ми зробили прийом води і звідти прорили траншеї на 600 метрів довжини і 130 метрів висоти. Ми зробили тут на горі ще таким чином, що тут стоїть 5-кубова ємкість, в яку закачується вода. В принципі, повністю все тут автоматизовано. Тобто там стоїть поплавок, там стоїть розширений бачок, в який закачується вода, і коли ми звідси відбираємо трішки, воно знову підкачує назад в бак. Для чого бак? Для того, щоб якщо десь ти заблокувався тут, не знаю, засипало снігом, там ще щось, вода знизу не поступає, там щось сталося, забилося, насос поламався, безліч варіантів. Завжди в горах має бути якийсь запас чогось. Запас електроенергії, якщо це можливо, запас води, і запасний варіант. Так само та ємкість була створена для того, щоб коли не буде світла, а тут може бути всяке, бо сюди підходить там 2 кілометри лінії на дерев'яних опорах, частина з яких проходить через ліс, і може впасти опора, там ще щось. У нас є генератор на цей варіант, але все рівно, якщо це, скажімо, сталося вночі, ти спокійно зможеш відкрити кран і там буде холодна вода, оскільки 5000 літрів давить. Є напір і там одна атмосфера є тут завжди холодної води. Це величезний так само плюс. Стосовно комунікації, що ще? Інтернет. Електрика, ти сказав, що там опори дерев'яні і є генератор. Так, світло доволі погане, бо це кінцева у нас тут точка, але ми поставили стабілізатор напруги, який вирівнює ці всі варіанти. Також поставили спеціальний акумулятор на інтернет, щоб не було такого дискомфорту, бо може пропадати світло секундами, наприклад. Ти того, коли знаходишся в будинку, не замітиш, але інтернет буде пропадати. Роутер буде перезагружатися і в тебе там 5-10 хвилин не буде інтернету. Це, в принципі, недорого, так що можна зробити таке. Електрика ми сказали, вода ми сказали, і каналізація там. Септик? Так, звичайний септик там з 2 переливами. Так, тут у нас ванна. Вдалося помістити тут все-таки пральну машину. Без неї нікуди, інколи хочеться попрати речі за собою. Тут поставили таке велике дзеркало, воно є художнє, ручної роботи. Оця вся палітра кольорів, плюс оце видавлення, це гіпсові такі плиточки в вигляді квіточок. Це я бачу, як дівчина це все робить. Вішачок відновив, перефарбував, він тут був, то ми його поставили. Получилося, що доволі широкий умивальник. Ручки, які вписалися тут в інтер'єр дуже. Туалет, що тут ще сказати, ванна. Ванну така задумка була зразу зробити, щоб можна було полежати, але водночас і прийняти комфортно душ. Тут і, в принципі, рушникосушка, ця плитка, що є, на нашу думку, дуже вписалася тут в інтер'єр. І електрична підлога під ванною. Для того, щоб, наприклад, ми вчора виходили з ванної, і цей килимочок був мокрий, і вже на ранок він сухий. Тут, так як я говорив, оцей камін, що є в спальні, він нас опалює 2 кімнати, плюс там, де він знаходиться. От через цю решітку тепле повітря поступає, а звідси холодне повітря заходить в саму топку, і така циркуляція повітря виходить, за рахунок чого тут більше, ніж достатньо. Ми поговорили про всі комунікації, окрім дороги, тут дуже складний доїзд, мені прям було страшно їхати. Розкажи, будь ласка, от ти казав, тут дорога така собі є більш напрям, і чи плануєш ти якось з нею щось робити на весну? Так, ти правильно підмітила, що це не дорога, більше напрям. Принаймні більша половина з неї це більш напрям, а до того моменту є прошутрована дорога, просто наклонна дорога, але тим не менше можна доїхати. Ми і так робили, ми
брали екскаватор, той, що в нас є, і підправляли цю дорогу, але оскільки там немає шутрованої основи, і оскільки тут не 100 метрів, не 200, не 300, а це буде цілих там 2-3 кілометри потрібно робити шутрованої дороги, ну, я думаю, що будемо якось своїми силами пробувати підлатувати і по можливості, де є, скажімо, найбільші місця, де є ймовірність застрягнути. Ну, як на мене, це такий найправильніший варіант, тому що зараз через деякі ділянки ми проїжджаємо людей. На літо, я думаю, що ми щось поміняємо. Зараз люди якось ввійшли в наше положення, що ще ми не мали такої можливості це зробити, ми там проговорили з ним. А вже на літо будемо пробувати якось цю дорогу, що є, або машину якусь інакшу поміняти. Ну, наприклад, на багі, на квадроциклах тут все сезонно можна заїжджати, виїжджати. Ну, більша проблема, коли приїжджає компанія або там 4 людини. Коли сам, то тут байдуже, коли тут пішки можна вийти. Так, і це важливо там з людьми проговорити. Якась, коли ти приїжджаєш в гори, має бути відповідальність перед людьми, перед місцем, бо ти якби спочатку тут гість, і там я знаю, що всі люди вони самі підсипають дорогу, самі повинні цим опікуватись. Найгірше це коли дощ або все розмерзає і така. Ну, це оця погода, в яку я приїхала. Так. До того було ідеально. І ремарку зроблю, що у нас вітер, я сподіваюся, його не дуже чути в мікрофон. Якщо чути, то просто знайте, що ми чуємо останню добу. Так. Ще дякую всім, хто підтримує мій YouTube-проєкт фінансово. В нас з'явилася прикольна платформа від Монобанку Base. Це такий собі аналог Патреону, і він значно зручніший. Я вже там була в перших людях, хто зареєструвався. Тому, якщо вам це відео сподобалось більш, ніж просто сподобалось, і ви хочете лишити чайові, або оформити постійну підписку проєкту, то буду дуже вдячна. Всі лінки лишаю в описі під відео. Це в нас спальня. Так як я говорив, тут проводились власники найбільше часу, оскільки тут була величезна піч, на якій готували постійно. Тут 2 ліжка стояло, і тут було одне маленьке віконечко і друге маленьке віконечко. Не хотів я, щоб от зараз бачите оцю всю картину, щоб тут була величезна кухонна піч, на якій треба було би щось гріти, їсти там або ще щось. Ну, хотів, щоб вже спальня тоді залишилася просто спальня і все, щоб ти собі розпалив камін. І більше ніхто вже не заходив до тебе в кімнату, грубо кажучи. Ну і плюс до того, спочатку я то хотів її зберегти, це я вже зараз так говорю. Дуже поганий кахель був, неякісний. І він був, 80% він був повністю пообчихуваний, потріснутий. І пічник, який мав це робити, він сказав, якщо я його розберу, то, мабуть, 50% потрібно буде викинути. І ми так щось прийняли рішення, потім я вже почав приглядатися до цієї печі, топки, і, в принципі, зупинилася на тому. І вона обігріває тут мінімально, оскільки площа кімнати мала, і щоб тут не було задушно, тут немає ніяких сюди вент-каналів додатково, тобто тільки легенько той кахель, який нагрівається, він не так швидко нагрівається, але все рівно. Ну і сама піч, саме скло, що є, воно сюди тепло. А все решту воно віддає в ванну і в ту велику кімнату. Це намальована та хатинка, яка тут була, яка і є, в принципі, але з цими вікнами, з тою вхідною групою, з тим фасадом. Фасад ми повністю зберегли, навіть там був такий спеціальний вифрезерований шов, ми його теж зробили. Оці колони, що є, ми повністю залишили, піддаші залишили, дах залишили. Лише оці вікна, що є, ми, виходить, їх якби з'єднали. Тут в цьому місці з'єднали. І подобавляли бокові вікна в спальні. Це шафка, вона стояла в хоромах. Ми її реставрували. І тут зберігаються там речі, що потрібно. Тут зробили такий симпатичненький ліжко-комод, в якому є тисячі шуфлядок, там, не знаю, можна зберігати будь-що і будь-коли.
Ну і саме ліжко з матрацом. Також тут стеля повністю піднята. Ну, стеля для розуміння. Якщо я стояв тут, то вона, якщо я не помиляюсь, десь отут була вже, отут, мабуть, нижній балюк був. Тут мені зробив такий місцевий житель Василь різьблення на бальках. Правда, йому прийшлося це робити вертикально, стоячи, бо ми вже після того вирішили зробити ще таке стародавнє гуцульське різьблення. А цей стіл відреставрували, але не знаю, чому він був зроблений з самого початку занизький. Тобто отут, як ви бачите, не влізаються вже ноги. Який був початковий план на цю хату і як він змінився в процесі роботи над нею? Я попередньо сказав, що хотілося максимально зберегти все те, що тут є. Але коли ми почали її розбирати, знімати обрешітки, підлогу, ми зрозуміли, що не все так класно, як нам здавалося. В стінах були там дірки, як мій кулак, дошки розходились, бруси дуже розходилися. Ще ззовні там плюс-мінус, а оці перегородочні, що тут є, там просто жах, воно все-таки було перекошене. От, перевезено десь звідкись, вона і тут складена, тому, на жаль, прийшлося все повністю перешивати наново. Ззовні ми вирішили її утеплити, оскільки розуміли, що тут є вітер. Навіть я її купляв в лютому чи в березні, тому я розумів, що вітер тут шалений і треба якось, щоб в мене, при тому, коли я зайшов до хати, вулиця залишилась на вулиці, а всередині був якийсь затишок. І також перекриття між першим цим поверхом і горищем ми повністю утеплили, що дало нам можливість зберегти теплоту в приміщенні і щоб ми не палили просто в повітря. Це теж важливо, тому що от півгодинки, годинку такого вітру і то все тепло, що є, воно все вийшло звідси і знову потрібно палити. То це все-таки вийшла реставрація чи реновація будинку? Ми починали з реставрації. І тут така була прикрість ще, що дуже багато було пошкоджених речей, тому що тут хтось зайшов, якийсь некликаний гість, і багато що поруйнував, побив і, мабуть, і покрав. Тому спочатку була реставрація, але потім вже вирішили все робити так, як для себе, стелі підняти, залишити стіни якісь гарніші, тепліші, щоб можна було зайти, чистота, порядок, то вийшло більше реновації. Значить, тут в цій кімнаті вона була взагалі з ліпнини, тобто тут було поштукатурена з глини і такі, здається, такий синій колір чи ще щось таке. І були такі квіти тут по контуру кімнати. Ми вирішили все-таки зберегти, щоб ця кімната відрізнялася. Вже не було суто з дерева. Вирішили зберегти оцю ліпнину, тому ми зробили такі повністю білі стіни, але намалювали оці квіти. Це вже художники з надвірної малювали. Стелю тут довелося підняти. Саму оригінальну штукатурку, що є на початках, ми хотіли зберегти, але не вдалося, бо вона 90-95% всього, що тут було, воно все простукувалось. Тобто, коли ти так стукав, розумів, що воно може відлетіти в будь-який момент. І коли ми навіть вже робили якісь ремонти тут, то два куска таких величезних просто відпали, там, від якоїсь ще вібрації чи ще щось. Ми вирішили, що не хотілося б вночі проснутися від того, що стеля впала. Тому було прийнято рішення, щоб підняти зразу стелю. Стеля тут була так само низька, десь ось так, я так наскільки пригадую. Ми її підняли і зробили наново таку декоративну штукатурку вапняну і по ній вже нанесли оці розписи. Тут було два вікна маленьких, симетричні до тої кімнати, так як побачите з картин.
Тут є речі, які вдалося і ми змогли зберегти. Це ось такі сувеніри попередніх власників, що були. Тут така спеціальна підставочка голочки, ниточки. В оригінальному виконанні ми взагалі з нею нічого не робили. Мій улюблений стіл, за яким я дуже люблю сидіти. Саме і місце, і стіл, і матеріал, і кріселко. Той стіл тут був. Ну і лампа така звичайна. Настільна. Це вже нам Ікея допомогла в тому. Стелаж виконаний оцей з дерева. Це така як уявна перегородка між спальним місцем і вже відпочинковою зоною ввечері. Шафи, в принципі, ми з ними нічого не робили. Єдине, що ми їх підшліфували, бо не всі закривалися, завіски, здається, поміняли. І все. В принципі, ми їх ні лакували, ні фарбували. Я так розумію, я ще не запитувався власників, але це, мабуть, було на весілля, тому що тут є жіноча рука, прізвище, ім'я по батькові тої жінки, яка тут жила, і чоловіча рука. Ну, правда, це прізвище, ім'я по батькові, це я не знаю. Це є наша картина від Мар'яни з Коломиї. Тут була така задумка, що знаходячись в будинку, ти, в принципі, бачиш краєвиди на всі сторони. І оскільки будинок називається «Глобус», ще хотілося б задню сторону. А задня сторона – це у нас краєвиди на Буковель, на там гору Хом'як і так далі. І ця картина – це якраз є повна ілюстрація того, що відбувається на тій стороні, але з будинку ми цього не бачимо. Також тут є, що я забув сказати, що ми всюди вивели датчики пожежі, є в кожній кімнаті санвузол, ну, в кожних кімнатах є датчики пожежі, вони підключені під AJAX, є датчик затоплення. Зрозуміло, що там пожежна сюди не виїжджає, є вогнегасники. Але це зроблено для того, що коли ти знаходишся далеко, ти хоча б якось мінімально можеш розуміти, що відбувається з твоїм будинком. Чи не затопило, чи немає пожежі. Ну, хоча б ти будеш знати, а не тобі позвонили там, ну, не дай Бог, згоріла хата там чи ще щось. Так само є відеонагляд і сигналізація. Тут в нас, виходить, повністю дерев'яна підлога. Тут звичайна смирикова дошка. Найбільше, що мені подобається, що вона не повинна, але вона так хрустить під ногами. Тут ви бачите такий поріг. Поріг утворився із-за того, що треба було або тоді вкрасти тут оцю висоту, тобто, грубо кажучи, там 15 см. Будинок довгий, і він був на одну сторону пологий. Тут є камін. Він обігріває тільки цю площу будинку, не більше і не менше. Ну, ми так експериментували, якщо там були морози, то в принципі ти його палиш там до моменту, коли ти засинаєш, скажімо, там година 11, на ранок ще тепло, десь так годинка 5-6, потрібно раз його розпалити і все. І тоді вже в обід сонечко виходить і в принципі вже її опалювати не потрібно. Ти до того будував будиночки модульні, сучасні під здачу тут в цьому ж селі нижче. Пізніше ти займався цим будинком. Наскільки тобі по відчуттях процес відрізнявся будівництва того і будівництва цього? Скажімо, тут будувати так просто Х2 складніше в плані логістики, в плані коштів. Тобто, якщо там в Красник Резорт ми будували і там дорого, бо там доставки і так далі, то тут Х2 дорого, а інколи і Х3 доставки якихось матеріалів, доставки вікон, монтування вікон. Так само навіть кожен день треба було підніматися для того, щоб завозити сюди майстрів. Ти знаєш, як то буває, починає крутити, щось забув, треба ще якісь шурупи, ще щось докупити. Інколи ти забуваєш, інколи він забуває. І в день могло бути і 3-4 підйоми сюди. Ви починали цей будинок робити для себе. В результаті трохи змінили концепції, почали здавати його в оренду. Чи не шкода відразу отак здавати в оренду чужим людям, коли вклав стільки зусиль і себе взагалі? Ну, насправді в цей будинок я вклав таку як
частинку точно, велику частинку своєї душі. Тобто це не був просто якийсь робочий проект, який потрібно зробити від початку до кінця. І я, і дизайнери, і брат мій, ми всі вклали сюди частинку своєї душі для того, щоб створити якийсь затишок. Насправді, коли ти, як виявляється, я не знав цього, але коли ти вкладаєш якусь частинку своєї душі, особливо коли там робиш це для дитини і для своєї сім'ї, ти, як виявляється, хочеш поділитися цим і хочеш, щоб хтось відчув те саме, що ти тут вклав. Так, звичайно, будуть люди, які скажуть, що там було робити, там ще щось. Але то не важливо, тому що відсоток людей, яким це сподобається, більший. І, мабуть, ти в кінцевому результаті ти получаєш більше, ніж ти хотів віддати. І знаєш, ти як почав займатися там будинком ремонтом, зрозумів, що тут дуже багато речей, які ти спочатку думав, можна відновити, виявилось не можна, там вони були в значно гіршому стані. І чи можеш ти виділити, назвати якісь найважливіші речі, на які варто звертати увагу при виборі будинку? Чи помилки, які ти зробив і не хотів би робити? Чи є у тебе такий список? Помилка може бути тільки одна, коли людина буде багато думати, нічого не зробити. Тобто, якщо ви наважились на щось, то потрібно це робити. А нюанси будуть завжди, але на то ми створені люди, щоб це все переборювати свій страх в першу чергу. Руки все зроблять. В принципі, треба дивитися на будинок, чи він не падає, чи здоровий весь кістяк будинку, чи брус не гнилий, всі підвалини чи не гнилі. І вийти на горище, подивитися, чи не протікає дах. Тобто, якщо не протікає дах, то немає якихось проблем, що ви це не відновите. Слава Богу, що власники накрили його шифером і він не зігнив. І вони, коли його продавали, вони таку сказали просту, банальну, але правдиву істину, що краще я його зараз продам і хтось його зробить, відновить, ніж я потримаю його ще рік-два і він просто зігниє. І я зрозумів, насправді вони правду говорили, що таких будинків багато і не треба боятися їх. Хтось хоче їх відновлює, хтось не хоче відновлює, просто звалює там, це право кожного. Але якщо у вас є якийсь такий будинок, ви не маєте можливості за ним доглядати, не маєте можливості його відновити, перекрити дах, якісь елементарні речі, то, мабуть, краще його продати. Наприклад, якщо він вам заважає на ділянці, то краще його продати, щоб хтось собі його перевіз. Можливо, когось то цікавить. Чи за гроші, чи за безцінь. Це вже питання кожного. По вибору ще, що дивитися, це вода. Не бути таким впевненим, як я, що у вас вода буде. Бо, так як я сказав, проблема найбільша, я вважаю, взагалі в комунікаціях, якщо брати будинок, то на нинішній момент це є вода. Якщо у вас немає води, краще, в принципі, за той будинок не братися. Тому що світло ви зможете зробити, інтернет ви зможете провести, опалення ви зможете зробити. З водою, на жаль, у вас нічого не вийде. Так, воно все це зроблено, що ми від води так залежні, що краще утримуватися, скажімо так, краще утриматися від того будинку, якщо ви не впевнені, що там буде вода. Якщо ви вагаєтесь, заплатіть кошти, приїдуть буровики, пробурять вам скважину. Ви втратите 50 тисяч, 70. Але вода – це саме, я вважаю, для пошуку будинку це саме найважливіше. А ще я хочу сказати ось таку річ. Я знаю, що є люди, які категорично проти, наприклад, пластикових вікон у відновленні старих будинків. Але будь-який такий відновлений дім – це мінус одна розвалена хата, про яку потім знімуть хащі, що ось Україна помирає. Тому закликаю всіх бути відповідальними до природи, до сусідів.
не порушувати якийсь дуже звичний устрій життя людей. Дякую, що провели цей час разом з нами. Якщо ви захочете приїхати в цей будинок відпочити, всі лінки я дам в описі під відео. Також посилання на свій інстаграм. І па-па, до нових зустрічей! А хто додивився аж сюди, от вам маленька історія, як у нас ввечері видуло вікно. Виявилось, що воно було поганенько закріплене, і під час відкриття дверей вітер задув, вікно вилетіло, але не розбилось. Ми все поставили, закріпили надійно, краш-тест пройдено.